Цьогоріч вперше за часи незалежності влітку чоловіки призовного віку мають отримати повістки. Усі, хто не має відстрочки або сімейних обтяжуючих обставин, вже на початку серпня можуть стати у лави нацгвардійців. Із 7 серпня по 9 серпня проводиться призов в Національну гвардію. Цей призов є позаплановим, але нічим не відрізняється від обичного призову. Особовий склад набирається від 20 до 27 років. Від 17 липня по області запрацювало 20 районних та обласна призовна комісія. Кількісний склад майбутнього набору у військкоматі не озвучують. Проте, кажуть, влітку до служби у Нацгвардії покличуть набагато менше чоловіків, ніж восени при плановій призовній кампанії. Осінній призов буде згідно плану, він переноситись не буде, тому я думаю, що призов Національну гвардію плавно переросте в осінній призов. Після вручення повісток та проходження медкомісій призовники відправлятимуться на пункти служби до Вінниці та Львову. Тетяна Москачук, Олександр Галянт. Новини телеканал ТВ7+.